Друзі, усім привіт! В цьому відео у нас в роботі два авто. В мене за спиною Kia Sportage, у фарах штатний Xenon, ліворуч Mercedes у кузові W205 з рефлекторним штатним галогеном. На Kia Sportage власник побажав замінити штатні лінзи на світлодіодні лінзи DriveX STM1. Ось так виглядає лінза. Гадаю, що це крута можливість познайомитись з цим товаром, з цим обладнанням, подивитися, які показники і як вони світять. На Mercedes будемо встановлювати біксенонові лінзи Hella Trayer Universal. Вони як під лампу H7, так і під лампу D2S. Для тих, хто взагалі нічого не регулює, можна туди пісочки насипати і нормально. А на що? До речі, я перед тим, як ми почали працювати з автомобілями, я стосовно саме цього робочого дня, коли ми робимо Mercedes і Kia, я попередньо зробив заміри на світлодіодній лінзі і на біксеноновій лінзі. І що б там не казали, але ксенонова лінза буде трохи яскравіша. Що я ще хочу додати? На ближньому світлі світлодіодні лінзи DriveX STM1 поступаються біксеноновим лінзам Hella Trayer Universal. А от на дальньому біксенонова лінза суттєво програє. Далі буде видно по показникам.
Цікава штука. На спортеджі штатний ксенон, на Мерседесі рефлекторний галоген. При тому, що на Мерседесі ще й скло у гіршому стані. Але попередній показник на спортеджі 10 люксів, на Мерседесі 20. В чому може бути проблема? Далеко ходити не треба. Ми зняли лінзу, я лінзу розібрав, виблискувача тут немає. Він же своє по факту віджив. Тому, мабуть, власник і вирішив, що потрібно розібрати фари і замінити штатні лінзи. Стоп! Ось тут зверни увагу на те, що майстер встановлює розібрану фару на автомобіль. Для того, щоб відкоригувати горизонт світлотіньової межі і в подальшому автомобіль не сліпив зустрічну смугу. Це відповідь для тих, хто запитує, чи можна зробити фари без автомобіля. Можна, але є ймовірність того, що горизонт буде завалений. Так, друзі, на Kia Sportage у нас порівняння. Вмикаємо ближнє світло. Трохи прикрутимо діафрагму, бо занадто яскраво. Ліворуч світлодіодна лінза Drivex STM1, праворуч штатний Xenon. Ну, ще треба розуміти, коли встановимо скло, зберемо фару, то буде трошки тускліше. Стосовно недоліків цих світлодіодних модулів, на мою думку, проблема у шторці, яка перемикається на дальнє світло, що мені не подобається. Сподіваюся, що вам буде помітно, але я спробую показати пальцем, вказати. Світлотіньова межа, вона не ідеально горизонтальна. Крила тут уходять наверх і праворуч так само. Виходить, що виставити ідеальний горизонт просто неможливо. В будь-якому випадку або ліва сторона буде горизонтальна, права так само, і в кожної лінзи права сторона буде уходити наверх. А так, дуже крута різниця. Друге порівняння на Мерседесі. Лінзу вже закріпили, відрегулювали. Вмикаємо світло. Ну, це, звичайно, не LED. Треба трошки почекати. Може не трошки. Ну, поки ти стоїш з камерою і просто дивишся, як розгоряється лампа, то це трохи напружує. Ліворуч біксенонова лінза Hella 3R Universal з лампою D2S, праворуч штатний галоген. Я вже знаю, що показник на Мерседесі буде відрізнятися від того, що я відзняв завчасно. Коли закріпив я лінзу, посвітив на прилад і тому подібне. Тому що скло, яке в мене на стенді, воно у кращому стані, ніж у Мерседеса. Я вже про це говорив неодноразово. Якщо ви будете запитувати, а чому ж скло не відшліфували, не відполірували, не заклеїли плівкою, що сказати? Ну, яку пісню замовили, така пісня і заграла. Як людина захотіла, так ми і зробили. Хлопці кажуть, та матюкайся, матюйоб, блядь, ну хуйове скло, блядь, що ти зробиш? В мене такого не було. От і все. У всьому винні виключно ви. Поки ви туди не полізли, все було ідеально. До чого веду? Говорю і буду говорити ще не один раз про те, що від стану склофар дуже багато чого залежить. От, наприклад, робимо заміри світла лінзи на приладі просто без скла, показник 140 одиниць. Ставимо скло, одразу соточка. Коли ми показуємо в оглядах або у порівнянні на стенді прикручена лінза, можете звернути увагу, я вирізав шматок від склофари Джети і прикрутив його, щоб світло проходило спочатку через скло, а потім вже
на приладі відображалось. Тому що я вважаю, що це не дуже інформативно, коли колеги одразу світять на прилад, і в нас супер вау показник, і всі такі, блін, в мене теж так буде. Не буде. Треба розуміти, що скло також забирає частину цієї яскравості. Світло проходить через скло, а потім вже на дорозі з'являється. Тому обіцяти, що завжди, як на всіх відео, показник у вас буде там 150, чи 130, чи 190, ми не будемо. Дуже важливо те, в якому стані скло ваших фар. Якщо воно брудне, якщо воно заматовано, результату такого ж не буде. У нас були просто випадки, коли людина, я подивилась відео, у вас там на такій-то, такій-то машині був показник там 150. Людина приїжджає до нас, ми робимо фари, хоба, показник 96. А чому? І людина гадає, що її ввели оману, чи збрехали, чи ще щось. Тому це дуже важливо. Продовжуємо працювати. Я впевнений, що, можливо, щось буде незрозуміло, тому що знімається все хаотично. Тому, якщо щось незрозуміло, пишіть додатково у коментарях якісь запитання або ж поради. У мене тут хлопці дуже багато, походу, пи***ять, кажуть, що вони будуть писати щось у коментарях. Відволікатися і змінювати настрій – це дуже круто. Трошки хлопці розрядили атмосферу. Поки ми тут лялякаємо, миємо скло на Kia Sportage, тому що воно дуже брудне. Kia Sportage вже зібрали. Показник після заміни штатних лінз. – 96, 97, 98. Коротше кажучи, 90 плюс. У порівнянні з тим, що було вранці, а було в нас 10 люксів, я вважаю, що це класний результат. Поганого сказати нічого не можу. Вони по факту того варті за 7300 гривень. Але камера всього не відображає. Мені здається, що не вистачає трохи по сторонам. Це в нас ближнє світло, вмикаємо дальнє світло. Ну, в порівнянні з штатним світлом і з тим, що в нас було 10 люксів, я гадаю, що результат просто чудовий. Дуже цікаво, яке світло в нас вийде на Мерседесі. Мене дуже турбує стан скла. Працює. Габарит працює. Ближній є, дальній є. Да, скло нормально забирає. Не знаю, чи видно, чи не видно. Але скло дуже втомлене. Mercedes W205. Показник після встановлення біксенонових лінз Hella Trier Universal.
98 люксів. І це враховуючи поганий стан скла. Ну що, друзі, тепер покажу вам світло на Мерседесі. Що в нас з того вийшло? Я вважаю, що вийшло круто. Старий добрий ксенончик, блін. Ніякої голубізни. Не знаю, нормальне, приємне світло. Дальній, ближній. Дальній, ближній. А саме головне, що без проблем обслуговується. Вийшла з ладу лампочка у будь-якому місці. Заїхав і замінив. Це можна зробити самостійно. Так, папірці готові. Можна розраховувати клієнта і віддавати авто. Замахався від душі. З камерою набігався з самого ранку до самого вечора. Там встигне, а ще тепер весь цей матеріал комусь придеться монтувати. Сподіваюсь, що вийде непоганий відеоролик. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Якщо щось не зрозуміло, залишайте запитання у коментарях. Дякуємо усім за увагу і до нової зустрічі!